Встигну, якщо екран не міняти. От. Екран нормальний вообще-то. Можна пользоваться. От він. От макроз'ємки. Все супер з екраном. Якщо дуже придивитися, то там в глибині зліва маленьке п'ятнишко таке. І все, більше ніде його нема. От. Зараз покажу. Вон. А так все супер. От. Якщо розібрати, то от воно. В закритому вигляді отак. Вот.